Любов, просвітлення, самопізнання. Рівновага, мудрість, гармонія і синергія. Логос, макрокосм, егрегор, кундаліні. Розуміння, пробачення. У Києві прийшов всеукраїнський форум «Новий курс України», під час якого Юлія Тимошенко вживала різні слова. Інтегральний підхід до оцінки всіх процесів в світі. Всіх процесів у світі? Будьте обережні, ви тільки почухали дупу, а у Тимошенко вже є інтегральна оцінка цього процесу. Ба більше, вона вже інтегрувала її у новий курс України. Промова Тимошенко розтягнулася на 2 довгі години. Багато хто за цей час постарів, хтось, напевно, навіть помер, хтось народився, а хтось виїхав за межі України та прижився там. Повернути тих, хто вже там прижився, надзвичайно важко. Це набагато важче, ніж не дати виїхати іншим. Здається, у Північної Кореї є дієвий рецепт, як не дати виїхати з країни. Коли весь світ друкує на IT-принтерах цілі міста, Таємнича сфера IT. Таємнича сфера IT. IT-принтери, VR-пилосмоки, блокчейн-праски та біткоін-міксери. Підстав перед будь-чим модне слово та отримай приз. Місце в списку Батьківщини в Обухівську міськраду. нам потрібно в перші дні після перезавантаження влади розпочати переведення всієї системи управління на технологію блокчейн. Навіть якщо Тимошенко візьметься за блокчейн, то на виході все одно отримаємо селекторні наради, державне регулювання цін та обхідний лист при звільненні з посади міністра блокчейну та принтерів. Я думаю, що ви знаєте про систему відкритого програмування, яка називається Linux. Linux, пані Тимошенко, існує з 91-го року, і ви спокійно обходились без нього обидва рази на посаді прем'єр-міністра. Тим не менш, IT Тимошенко таки досягла свого та привернула увагу молодої аудиторії. На сцену до неї вибігла не членкиня Батьківщини з 1937 року, а молодий бородатий хлопець. Він і показав Тимошенко перспективний напрямок її нового курсу. І поки всі аналізують, куди вказує стрілочка нового курсу, ми вже давно знаємо, що там робити. Жой сраку! Але Тимошенко так легко з нового курсу не збити. Вона точно знає, куди має вести ця стрілка. Україна може і повинна дати собі та світові таку систему спілкування суспільного життя людства, яка змінить ненависть на любов. Ненависть на любов, зубожіння на блокчейн, геноцид на Linux, а Тимошенко на IT-принтер. У Бугаївському халіфаті на Рівненщині запровадили шаріат та остаточно перемогли гріховність. Що? Виховательку дитячого садочка з Рівненщини, керівниця двічі за рік звільнила з роботи за однією тією самою статтею «Аморальний вчинок» за світлини в соцмережі. Та що там на тих аморальних світлинах виховательки дитсадка? Сатанинська оргія під час тихої години? Такі світлини є на сторінках багатьох користувачів соцмереж на відпочинку, з чоловіком, але нікого за це ще не звільняли з роботи. Оце все? Ну, пляжними фото зараз не здивуєш навіть... Та нікого не здивуєш. Віті Черешньовській, 27 років. Декілька фотографій це з Карпат, де в басейні, там, де мене чоловік цілує. А також була одна взята фотографія з Нового року. Я з бокалом вина от в червоному платі. Бокал вина у червоній сукні. Яка моральна ганьба! І щоб розібратися, що там відбувається у тому дитсадку, ми запросили нашого експерта з моралі у соцмережах без Фотославу Сором'язливченко. А це Лариса Музика, їй 46. Вона завідувач дитсадка вже 7 років. Визнає, що Віту звільнила за аморальність, бо обурили її світлини у соцмережі. Їх Музика зібрала в окрему теку. Отже, 46-річна завідувачка збирає у теку фотографії своєї 27-річної підлеглої у купальнику. І це не сюжет романтичної мелодрами про запізніле відкриття нових граней своєї сексуальності. Це про робочі стосунки у дитсадку села Бугаївка. Скільки разів ми намагалися їй довести, що це є некрасиво, ти є педагог. І людина має мати якийсь педагогічний такт. В теку. Вона зібрала їх в теку, роздрукувала і зробила цілий альбом. Це на випадок, якщо аморальна вихователька повидаляє світлини.
Ні, дорогенька, усе зібрано в теку ненависті. Поруч, мабуть, є тека негідників, які не віталися на вулиці, і мерзотників, які не поступилися місцем у автобусі. І окрема тека на перукаря. Хіба ж у пам'яті всю цю наволоч втримаєш? Я розумію, що є якісь забави з чоловіками. Погодьтеся, а ви часто на пляжі бачили, щоб жінка на чоловікові їздила? Ну так, звісно, бачили. Але щоб завідувач дитсадка збирала роздруковані з соцмереж світлини виховательки і тицяла їх під ніс журналістам, це таки справді вперше. Ми не будемо дітям тепер розповідати, що лелека дітей приніс, правильно? Погодьтеся зі мною. Лелека не приніс, тому що вони бачать, оце що це таке, там рука на попі. А отут погоджуюсь. Це справді аморально. Але не торкатися своєї дружини, а втовкмачувати дітям в голову казки про роль лелек у народженні дітей. Це взагалі фотокартка, я би рахувала в нетверезому стані. Це сама себе, це вже не хтось її фотографує, це людина сама себе, просто вона вже не стримується. Селфі. Селфі? Схоже, ця жінка впевнена, що селфі можна робити тільки в нетверезому стані. А селфі-палку можна купити лише в секс-шопі. Я так дивлюся, отак, якщо розглянути, то там тільки трусики є. Більше нічого немає. Ну це відверто людина позує, і когось же ж вони просять ще фотографувати. Це ж треба ще й так сфотографувати, це ж треба так ногу витончено виставити. Мабуть, для завідувачки існує тільки 3 види фото. Фото на паспорт 16, фото на паспорт 25 і фото на паспорт 45. Сьогодні вона на ставку сфотографувалася, Бог знає як, в яких позах. Завтра вона те ж саме зробить в закладі. Звісно, якщо фотографуєшся у купальнику, то рано чи пізно почнеш в такому вбранні приходити на роботу. А якщо колись попісяєш в туалеті, то, мабуть, колись напісяєш і на обличчя завідувачці. Ця пані просто богиня причинно-наслідкових зв'язків. Погодьтеся, я на свої 46 років досить непаршиво виглядаю. Я могла б дозволити собі ще не такі фотокартки. Ну як вам сказати, у цій ситуації ви виглядаєте досить паршиво. Відкриваєш інтернет, вже неможливо просто дивитись на цих голих людей. А може просто прибрати порнхаб зі стартової сторінки? У самої Лариси Музики теж є свій профіль у соцмережі, щоправда, прихований і названий на честь цариці Єгипту Клеопатра Філопатор. Клеопатра! А якщо діти в дитсадку випадково зайдуть в інтернет і дізнаються, що Клеопатра була двічі одружена на своїх братах, на Птоломеї 13-му і Птоломеї 14-му, і взагалі мала повно коханців, витворяла таке, від чого теки завідувачки просто згоріли б з сорому. Ловіться моральницю. Терміново столиця шаріату повернулася з Рівненщини на історичну батьківщину у Івано-Франківськ. Скандал на мистецькому фестивалі Порто-Франко, який цього тижня відбувся у Франківську. Мер міста Руслан Марцінків доручив освятити палац Потоцьких після виступу гурту «Хамерман знищує віруси», який не дотримався моральних норм та християнських цінностей. Так, музиканти виступали на сцені майже голі, але ж була виконана головна вимога моралі. Срам було прикрито, як бачите, шкарпеткою. Та навіть Фейсбук за таке не банить. А Цукерберг, як ви знаєте, ще той Марцінків. І поки поліція з'ясовує, чи пришити музикантам статтю хуліганство, шкарпеткослава Генітальченко запитала думку самих мешканців Івано-Франківська. Нічого страшного. Не бійся, стій рівненько. А на концерті ХЗВ були? Не були, бачили відео. І що? Хорошо. Що чули? Що там говорять, що вики бігали. Дивіться. Якщо ти на сцені не маєш що показати, то показуєш яйця. Ось фоточка з того концерту. І мер... Ми бачили, та. Так, а що зробити з палацом Потоцьким? Чи потрібно зараз з ним щось робити? Чи він осквернений? Я не думаю, що він осквернений. Так, це моя, знову ж таки, особиста думка. Але ми мали би своєю присутністю освячувати це місце. І думаю, що не такими заходами. Ви зараз туди сходите, щоб... Ні, ми маємо інший намір. Чи вважаєте, що це вони осквернили палац Потоцьких? Ну, навіть не знаю. Можливо, чуть-чуть. Чуть-чуть? Я думаю, можливо, трошки є. Ну, це просто дуже специфічні. Якось трошки непристойно це. Жахливо те, що вчора сталося. Це травмувало Франківськ? Франківськ, що? Ну,
Хто це сказав? Мер сказав. Мер сказав, ну, в мера є своя думка, є цілий прошарок людей, які, в принципі, націлено ходять на концерти цієї групи. Та я цілком повністю на боці франківської влади. Не можна таке на сцену пускати в жодному разі, звичайно, освячувати. Я думаю, взагалі треба пустити літак над містом і освятити. Ви приєднатесь до хресної ходи? Та безперечно, я можу навіть очолити її. Ну, я би теж сказала, що святити це не обов'язково. Це не повинно бути в нашій А це допоможе? країні. Звичайно, допоможе. Може, її треба просто знищити і перебудувати? Можна і так, щоб взагалі цього не було в нас. Розпусти. Недопустимо. А коли буде допустимо? Напевно, що ніколи не треба такого допускати. Так, я думаю, треба і спалити, і потім ще раз провести сеанс, і ще раз їх закликати повиступати. Я знаю, що в нашого мера це вже така класна традиція святити якісь такі місця. Ну, не знаю, це якась фігня, мені здається. Одне єдине, що побажаю меру, нехай він краще займається містом, ніж дурницями. Витівка мера – це частина перформанса, насправді. Я підозрюю, що він сам слухає Хамерманів і думаю, що він сам був там просто з накладними вусами і в перуці. І так, він зробив, саме так. зробив Саме так. І я розумію його тонку задумку, тому що так добре привертати увагу до міста, до фестивалю, до групи, ну не можна, не будучи справжнім її фаном. Євген Мураєв вибачився. Прості. І з цього випливає одразу два важливих запитання. Хто такий Євген Мураєв і за що він взагалі вибачався? Потерпіть. Відповідаю, Мураєв – це колишній регіонал. І вибачався він за те, що назвав Олега Сенцова терористом. Але з цього випливає ще два запитання. Чи бувають регіонали колишніми і чи справді він вибачився? Потерпіть. Ще немного. Відповідаю, ні, регіонали колишніми не бувають. І ні, насправді регіонал Мураєв ні за що не вибачився. Навпаки. Они требуют извиниться перед Сенцовым. Я извинюсь. Прости за то, что они бросили тебя вместе с Крымом. І там ще хвилина таких вибачень у відео, яке опубліковано на особистому каналі Євгена Мураєва. Але найцікавіше не те, що колишній регіонал Мураєв повівся як звичайний колишній регіонал і не вибачився, а те, що навіть у своїй відповіді Мураєв все ж таки перелякався та не зміг повторити власних слів, сказаних до цього у прямому ефірі. Ось його оригінальні слова. С точки зрения того, что человек готовил поджоги и взрывы для части населения, он является террористом. Для националистической части он, наверное, является героєм. Тобто Мураєв стверджував, що Сенцов готував підпали та вибухи. А тепер, шановні націоналісти, послухаємо, що каже Мураєв після того, як його змусили подумати ще раз про його висловлювання. Для части населения он является террористом. Для националистической части он является героем. Почули? Вже ніби ніяких вибухів та підпалів немає у фразі самого Мураєва. Лише типу цитування думок якихось людей, тільки не зрозуміло, яких саме. Для частини населення він є терористом. Для якої частини? Для частини населення Росії? Для Інгушетії, Ічкерії, Мордовії? Для кого? З ким взагалі розмовляє цей колишній регіонал? А для націоналістів він є героєм. Спеціально для регіонала Євгена Мураєва ми презентуємо топ-3 українських націоналістів, які виказали підтримку Олегу Сенцову. Ось, наприклад, свою підтримку Олегу висловлює Стівен Кінг, вочевидь, один з найвідоміших нині живих провідників ОУН, чиї історії про українське підпілля досі лякають москалів по всьому світу. Або Джонні Депп, скоріш за все позаштатний онук Степана Бандери, більш відомий завдяки ролі Жеки Горобця у фільмі «Пірати Азовського моря». І нарешті Меріл Стріп, імовірна реінкарнація Лесі Українки, у котрої більше Оскарів, ніж українських слів у словниковому запасі Мураєва, тобто цілих 3. Генеральна прокуратура порушила справу проти народного депутата Євгена Мураєва за статтями «Державна зрада» та за відомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину. Дивно лише, що Генеральна прокуратура побачила державну зраду у висловлюваннях Мураєва тільки зараз. Можна все-таки отвечу про Восток.
Ну, вы же сказали уже, что вы не затрудняетесь ответить. Я все-таки Есть там отвечу русские? дальше. Я считаю, что это гражданский конфликт, потому что 50 тысяч с одной стороны воюют украинцев и 50 тысяч с другой. Пан Мураєв, замість того, щоб проводити час у групах підтримки анонімних колишніх регіоналів, уже давно і продуктивно розповсюджує російську пропаганду в ефірах українських телеканалів. Сделаю все, чтобы время подонков закончилось. О, пане Євгене, ми будемо вважати ці слова офіційною заявою про те, що ви назавжди підете з української політики. Президентський тіндер. Трамп знову робить все навпаки. Хороших свайпає ліворуч, поганих праворуч і намагається їх заматчити. На саміті Великої Сімки Дональд Трамп фактично пересварився зі світовими лідерами через економіку і Росію. Пересварившись з лідерами Франції, Канади та Німеччини, Трамп поїхав шукати собі друга серед ворогів. Рукостискання, усмішки і спільний обід. Дональд Трамп і Кім Чен Ін зустрілися в Сінгапурі. Після зустрічі з Трампом Кім Чен Іну навіть не довелося прифотошоплювати посмішку, як це зробило російське телебачення після його зустрічі з Лавровим. Замість образ та погроз слова подяки та 12 секунд рукостискання. 12 секунд рукостискання? Мабуть, Трамп таким чином хотів відтиснути руку Кім Чен Іну, щоб той вже ніколи не зміг натиснути кнопку запуску ракет. Напевно, в цьому і полягав план ядерного роззброєння. За столом лунають лише натяки. Ми вирішимо нашу велику проблему, нашу велику дилему, яку досі вирішити не вдавалося. Це та сама ситуація, коли ви підлітками залишилися наодинці з тим, хто вам подобається, ви обидвоє знаєте, що вам цікаво і що ви хочете, але дуже соромитесь це сказати. Ти покажеш мені її? Ти про що? Я не розумію. Ну, про неї. Ти ж декому її показувала? Мені покажи. Добре, але якщо ти покажеш мені його. Тут? Ну, так. Я давно мріяла його побачити. Одразу після тебе. Ось вона. Ракета. Ось він, договір про ядерне роззброєння. Після спільного обіду Кім і Трамп підписують документ. У ньому обіцянки докласти зусиль для миру та усунення ядерної зброї з Корейського півострова. Обіцянка докласти зусиль – це як лайк в ситуації, коли так потрібен ретвіт. До того ж, на зустрічі не дійшло до обговорення умов розблокування Трампом північно-корейського лідера у Твіттері з подальшою перспективою взаємного фоловінгу. Ми підписуємо дуже важливий документ, достатньо всеохоплюючий документ. Ми чудово провели час разом. Чудові відносини. Меланія Трамп, мабуть, не чула таких слів за 20 років стосунків, а Кім Чен Ін зміг його причарувати лише за декілька годин. Мабуть, виклав громадянами КНДР «Make America Great Again» вздовж кордону з Китаєм і скинув Трампові фотку в однокласники. У них там спільний чат з Путіним та Петром Симоненком. Він дуже розумний, він вміє вести переговори. Судячи з того, як президент Америки випростує затерпу ногу, Кім Чен Ін вів переговори, сидячи у Трампа на колінах. За цей напружений день ми багато дізналися один про одного та про наші країни. Він дуже талановитий. Ви бачили цей зляканий погляд Кіма? Страшно уявити, що ж він такого нового дізнався про Трампа, що не вказано у його анкеті на Мамбі. Але все ж таки, як Трампові вдалося переконати людину, яка вже 7 років бавиться з ядерними ракетами, наче дитина зі спінером? Білий дім показав світові, чим Дональд Трамп звабив Кім Чен Іна у Сінгапурі. Виявляється, що на вчорашній зустрічі президент США показав лідерові КНДР 4-хвилинний відеоролик у найліпших традиціях голлівудських трейлерів. У ньому наочна демонстрація різниці між злиденною мілітаризованою Північною Кореєю та успішними демократичними країнами. Здивувати Кім Чен Іна фільмом із Кім Чен Іном у головній ролі? Ви що? Це північно-корейський диктатор. Там фільмів без Кім Чен Іна в головній ролі взагалі не існує. Ні для кого не таємниця, що Кім Чен Ін обожнює голлівудське кіно. У Пхеньяні він навіть має особистий кінозал. Так, диктатор Кім Чен Ін є фанатом голлівудських фільмів. І такий наспіх зляпаний трейлер його б точно не розчулив. Думаю, Трамп, як лідер наддержави, продемонстрував свою справжню могутність та показав Кім Чен Іну, як відписатися від сповіщень з LinkedIn, коли ти там навіть не зареєстрований. Але для закріплення результату показав йому відео з карколомним єнотом. That you're in love.
love with me. Такий файний єнот. Не хочу більше знищувати людей. Забирайте всю зброю. Всю зброю забирайте. Я тепер буду добрим. Все просто забирайте. Одне за одним. Всю зброю. Холодну, гарячу, газову, негазову, атомну. Сиротам. Танки. Все забирайте. Я тепер добрий. Тому що хороший єнот. І до новин моди. У цьому сезоні нарешті стало модно не бить скотом і сортувати сміття. На жаль, поки не йдеться про сміття у головах деяких виборців, але сьогодні ми вас познайомимо із людьми, які створили станцію сортування сміття у власному будинку. І тепер не тільки мають чисте подвір'я і чисте сумління, а ще й заробляють на цьому. Отже, що ви тут робите? Це наша сортувальня. Тут ми сортуємо вже не сміття, а вторинну сировину. Для багатьох українців це поки що сміття, для нас це гроші. Жителі будинку вашого, вони здають оцю пластик, папір, скло, метал, зносять сюди, окремо вже. Так, окремо. У кожного з бажаючих є свій ключ. Людина сюди заходить і вже тут на місці розкладає сміття по пакетах, по контейнерах. Це ви колупаєтесь в чужому смітті, це ж брудно. Тут у нас є одна дуже важлива умова. Всі, хто використовує цей будиночок двірника як сортувальня, обов'язково перед тим, як сюди принести, мають помити цю вторинну сировину. Тобто ці всі баночки, вони всі чисті? Так. Ну, по максимуму воно все чисте. Так. Ще в мене питання, у вас є свій магазин розливного пива. Так. Ви фактично генеруєте або допомагаєте генерувати пластикове сміття. Так. І тут ви збираєте це пластикове сміття. Так, я хочу зробити баки біля свого магазину, і знижку на мою продукцію будуть отримувати люди, які будуть приносити і здавати пляшки, які в мене купили, можливо, навіть не в мене. Наскільки це може бути комерційно вигідно вам, на вашу думку? Мені це абсолютно невигідно, того що навіть транспортувати ці пляшки вийде значно дорожче, ніж я б зміг з цього заробити. Але в будь-якому випадку зароблені окремо на цьому гроші я буду пускати на благоустрій будинку і території навколо будинку, де знаходиться мій магазин. Добре, йдемо до Інни. Інна – це сусід Олександра, йдемо туди. Інна, ви член оцієї координаційної групи, ви з Олександром разом? Я б сказав, що вона очолює координаційну групу. Що саме ви робите? Моя задача все ж таки більше організовувати людей. Ми жили ще півроку тут, просто в страшенному дворі. Сюди було гидко зайти. І ось коли люди бачать, що щось починає потихеньку мінятися, і коли компанія приїхала, яка вивозить цю сировину, ще й сказала, що ми на цьому можемо заробити, чесно скажу, ніхто не вірив. Але за перші отримані гроші, за першу партію, ми отримали 2000, якщо не помиляюсь, майже 2500 гривень. За першу партію чого? Так, сміття? Вторсировини. Це не сміття. Це не сміття. Це не сміття. Вибачте. Це бабло. Це за скільки ви назбирали? Чесно кажучи, місяців десь 5 ми збирали. Але ви ж маєте розуміти, що починалося з 2 сімей, з 3, 4, потихеньку. На сьогоднішній день ми вже 2 місяці підряд здаємо ці ж 400 кілограм вже за 1,5 місяця. Що ви за ці гроші зробили для двору? Освітили його, облагородили. От люди, які до нас давно не приїжджали, вони чесно приїжджають сюди і кажуть, вау, оце ви, ребята, молодці. Які плани, що ви далі хочете зробити? В нас є печальний дитячий майданчик. Ми хочемо трошки, облаштувати тут в себе невеличку таку європейську країну. Найелітнішу хрущовку Києва плануємо тут зробити. Це хороший амбіційний проєкт. На вашу думку, яка ідея швидше захоплює? Екологія, чисте довкілля чи заробити на смітті? Я думаю, що скоріше захоплює заробити людей. Але це теж непогано. Якщо саме це стане мотивацією для людей, то яка різниця? Насправді, якщо з нас візьмуть приклад інші будинки, вони так само за рік, за 2 не впізнають свій двір. У нас з'явилося освітлення, яке ми купили безпосередньо на гроші, які заробили зі сміття. На будинку над кожним під'їздом є прожектор, який, до речі, ще енергозберігаючий.
речі. Ви говорили, що у вас є бюджет двору, будинку, так? Так. Що це за бюджет, як ви його наповнюєте, звідки його берете? Ну, чесно скажу, всі вважають, що це лише наш такий будинок. Тому що всі кажуть, нас нема таких людей, в нас не буде. У нас так само все починалось, все так само. І коли я запропонувала, давайте люди будемо збирати 100 гривень з квартири, хто хоче і може. І мені чоловік каже, Інна, ніхто не буде здавати. Люди отак мені несли, тому що коли ми почали гуртуватися і це все робити, це такий кайф, я вам передати не можу. Ми вийшли в цей сухостій, який тут роками стояв, ми його прибрали, ми почали тут копати щось там. І саме розумієте, що саме класне, що ми вийшли всі з будинків і ми всі дізналися, що ми сусіди. Тому що раніше ми друг друга навіть не знали. Як часто ви збираєтесь на ці свої якісь регулярні зібрання? У вас є вони? По факту регулярних зібрань нема. У нас вже є чат в месенджері, і якісь нагальні питання ми обговорюємо в чаті. І якщо якісь гострі питання вже збираються, тоді ми організовуємо зібрання, так само там розклеїмо оголошення по під'їздах, збираються люди. Коли почали нас активно знімати, десь поширювати цю інформацію, скажу, у мене телефон не замовкав. Лікар з поліклініки моїх дітей мені зателефонувала, каже, Інна, я побачила сюжет, і ми возили на Троєщину сміття, щоб здати. Можна ключик? Я говорю, клас. Вчителі в садочку, вони також там, завжди носять. Взагалі, сусідні будинки з інших районів. Люди перехоплюють досвід. Чесно, ви мені зараз обоє виглядаєте як якимось закинутим десантом з Європи, які вивчили українську мову. І тут ви не місцеві. А щоб нам побільше такого десанту закидали. Укрзалізниця запроваджує нову послугу – ланчбокси. Цікаво, що буде в меню. Салат з килимів та колючих ковдр, лате з чаю або фрикасе посеред вагону у санітарній зоні. В Укрзалізниці взялися змінити гастрономічні подорожні традиції українців і пропонують нове гаряче харчування. Оце і всі інновації? Можна ж було б у вагони ставити 3D-принтери, щоб вони при посадці, наприклад, у Львові одразу друкували кривий ріг, і пасажири могли миттєво виходити у місті сталеварів. Відкриють спеціальне сервісне купе, де продаватимуть ось такі ланчбокси. Коштуватимуть вони від 95 до 115 гривень. Гарна презентація. Але не зрозуміло, чому її проводять у конференц-залі для людей, які ніколи не будуть їхати у 3-му класі. Було б набагато зрозуміліше, якби її провели у задушливому вагоні плацкарту, щоб випробувати нове меню у бойових, максимально наближених до реальності умовах. Наприклад, отаких. Зараз в мене буде такий собі гастротур. Я сідаю на нічний потяг, щоб поїсти і подивитися, як їдять інші. Куриця, квас, хліб, гречишний, горчиця. Каже, в потязі треба харчуватися ситно та калорійно. Український потяг – це вічний Великдень. Тут завжди на столі яйця, молитва за відчинення вікна, а по дорозі на Маріуполь можна декілька разів умерти та воскреснути. Густі випари алкоголю перебивають навіть запах поту і туалету. Випивають тут у кожному вагоні відкрито. От, люди зневірилися у тому, що щось зміниться, і взялися усувати неприємні запахи своїми силами. Дійсно, що гірше – сморід туалету чи приємне алкогольне амбре? Чекушечка, пожалуйста. А ви що, самі випили цю чвертку? Ну, самі. Вас не бентежить, що запах курки по всьому вагону? Тут дуже душно. Не бентежить. Люди діляться на дві категорії – ті, хто їсть та п'є у потягах, і ті, хто їх ненавидить. Але є ще третя, забута категорія – діти. Вони не люблять їсти, але у вагоні їх все одно всі ненавидять. Ви чого голий? Голий, тому що жарко. Голий, тому що Укрзалізниця ще не дійшла до того, щоб вкладати у постільні набори домашній халат. Але поки що ми не почули головного – чи будуть пасажири купувати нові ланчбокси від Укрзалізниці? А якби продавалося гаряче харчування в нічних потягах, ви би купували? Честно говоря, нет, за пенсию не купишь. Я лучше свое возьму, я не доверяю никакому общественному питанию. Жіночко, подумайте, зважте, ви ж ще не бачили, що там всередині того ланчбоксу. От подивіться лишень, від чого ви відмовляєтесь. Усередині суп на вибір, картопля, рис чи паста з м'ясом і салат. Є й опція для вегетаріанців, каша-кускус з овочами та томатний суп. Так, стоп. В Укрзалізниці вже є вегетаріанське меню. Вафлі, мінеральна вода та чай. Тільки раніше це меню називали «А що у вас є?». Страви не обов'язково купувати у ланчбоксі комплексом. Можна й окремо, коштуватимуть вони майже 40 гривень за порцію. Певно, найбільш популярним буде томатний суп, бо його можна пити, а отже, ним можна запивати. От сидиш ти, дивишся нашу програму, можливо, інколи смієшся. А що ти зробив, щоб отак сидіти і сміятися, га?
Ти хоча б одне свято у своєму житті вигадав? Сьогодні ми зустрілися з мандрівником і блогером Пітером Сантанелло з Каліфорнії. Він приїхав в Україну, щоб заснувати День бабусь. День бабусь? Пітер, що ти робиш в Україні? Ти дійсно приїхав заснувати День бабусь? Влітку минулого року я йшов по вулиці і зустрів бабусю, яка була дуже сумна на вигляд. І я вирішив подарувати їй квіти, і з цього вийшла така ініціатива. Пожалуйста. Мені здається, що на території минулого СНД досить багато бабусь, які потребують уваги і заохочення. Я бачила фрагменти, де бабусі сахалися від тебе або казали, не треба мені цих квітів. Чому така реакція виникала? Коли ти підходиш до будь-кого, ти пересікаєш певну межу, і я намагався бути якомога менш погрозливим. Лише одна бабуся вдарила квіти, але ніколи не знаєш, що всередині людей відбувається. Можливо, хтось її образив квітами, чи вона щось згадала сумне, і таке відбулося, але тільки один раз. Розкажи, будь ласка, які ще в тебе є соціальні експерименти, де ти намагаєшся перетнути цю межу між людьми? Минулого року я переїхав у місто Осипенко, містечко Осипенко, де я жив десь біля місяцю з біженцями з Донбасу. І це було, напевно, таким же виходом з зони комфорту. Чому саме бабусі, а не дідусі? Дідусі на вулицях України теж сумні. Завжди треба з чогось починати, і це не єдина моя ініціатива, я також пишу блоги. Я недавно написав блог про волонтерство і дітей в Україні. Але саме починати захотілося з бабусь, тому що це більш чіткий меседж, який можна донести до людей. Ти сказав, що хочеш провести цю акцію 24 червня. Чому саме ця дата? Ми подивилися, що саме в цей день немає жодних великих свят ні в Україні, ні в Америці. І тому це був чудовий день, коли можна саме започаткувати День бабусь. Вот видишь, что в кино попадем. Це не вирішить глобальних проблем з пенсіями, але коли ти даєш квіти, ти таким чином підвищуєш настрій однієї бабусі, і це, в свою чергу, породжує хвилі, які роблять день кращим для багатьох людей, не тільки для цієї бабусі, можливо. Найважливіше – це ваша дія, коли ви підходите, і деякі з бабусь дуже змінювалися, коли бачили квіти, і було схоже, що деякі з них не отримували квіти десятками років. Купіть квіти, підіть і подаруйте хоча б одній бабусі, і відчуйте це відчуття, воно чудове. Терміново! У самому центрі Чернівців бабуся поцупила лавку. Щоб важку конструкцію з дерева і металу було легше тягти, старенька обхопила її простирадлом і взялася за кінці. Бабусю не хвилював ні білий день, ні гуркіт тертя ніжок об асфальт. Вона впевнено тягла лавку, аж поки її не зупинили перехожі. Стара школа пауерліфтингу. Є підозра, що поки бабця відволікала поліцію, дід грабував крамничку. А може й навпаки, завдяки великій лавці ніхто не помітив, що насправді крали простирадло. Та насправді ця крадіжка лавки – метафора. Пенсіонерка й тут не розгубилася і пообіцяла, що принесе на місце іншу. Зрештою, люди викликали поліцію, і лише тоді пенсіонерці довелося віддати здобич. Ця бабця схожа на Петра Порошенка, який тягне до себе додому чергову перемогу. Йому кажуть: «Петре Олексійовичу, це ж не ваша!» А він обіцяє, що зараз принесе іншу.
Сьогодні у нашому музичному лайві відкриття 2018 року. Аліна Паш, але через задовге ім'я та прізвище пропоную називати її АП. Привіт. Добрий день. Звідки саме ти з Закарпаття? Із селища Буштино. Селища Буштино. У вас там хто? Угорці, румуни, українці? У нас там усьо і усі. А якою мовою у вас там говорять? Русинською. Можеш, наприклад, відповідати російською мовою? Давай, спробуємо. Спробуємо? Чи я зрозумів? Ти маєш такий, і ти виглядаєш як така якась, як хлопчур такий. А маленьком така дівка, бітанга, я не знаю, це як це було у мене із дитинства. Бітанга? Йо, бітанга. Що це таке Чи бітанга? знаєте, що це таке? Ні. Бітанга – це така маленька хуліганка, яка чинила там не дуже такі файні діла. Ну, айбо така. Як буде русинською мовою співачка? Співанку, що співає. Співанки, що співає? Співанко, що співає. Співанко. Не подавіться, не подавіться. Скільки тебе вже є альбомів? Дуже много, або ще не упустила все. Кажуть, що в мене має много інтерв'ю, чим пісень. Це правда. Це правда. Скоро поміняється вся двіжуха. Вона каже, що в неї більше інтерв'ю, ніж пісень, але скоро все зміниться. Скільки в тебе є пісень? Зараз, як ви почуєте, буде саме одна, сама читова, Це перша сама пісня файна. твоя? Це сингл, це взагалі перше, то, чим я себе презентую взагалі. Що типу, привіт, агой, це я. Бітанга Аліна Паш з піснею «Бітанга». Бітанга. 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 Йо, от, г. Г. Бітанга. Майже. Це нечесний хлопець, бітанга. Ой, пустіть, мій татко добрий, музика там грає файно, йо. Уже всі звізди зазоряли, чекай на мене там Іванко. Кочері крутила, щоб усім любила, світи червоненька, мамчинуня. Швари широченькі, щоб була фаненька. Хаді, накі, ця фігня. А ну пустіть, я не фіглю, мене чекає вже біля села. Я знаю там, я не чиста бітанга, він мене може не раз і не два. А ну пустіть, я сьогодні тусую, ніч не студена, і я не мала. А ну пустіть, або я піду із оболока. Пустиня. Ні. Пустишня. Дивіться, дівчина я, на голові хустина, очі як волина, у хлопак тече слина, квіти то пусте,